Я Каріна, мені 17 років, і все своє життя я прагну пізнавати цей неймовірний світ. Знаєте, завжди хотілося знайти своє місце в житті, але це, кажуть, справа не з легких. Я шукала себе в усьому, що тільки можна уявити. Рукоділля, модельна школа, творче об'єднання мистецтв, курси макіяжу, вивчення мов, діяльність в органах учнівського самоврядування і навіть уроки вокалу. І це не все, чим я займалася. Та знайшла я себе у творчості. Хореографія і театральне мистецтво стали частиною мого життя. А з ними і закулісся, багатогодинні репетиції, подорожі Україною, фестивалі, конкурси, перші місця та гран-прі. Та все змінюється, і зараз один із найскладніших моментів мого життя, коли переді мною стоїть важкий вибір. Та я знаю, що ведучі – це ті люди, які говорять про головне. Ми раді вітати вас сьогодні на нашому затишному родинному святі. То завжди в курсі всіх подій, і їм кортить знати все про це на світі. Так ось, я саме така, і тому у майбутньому я бачу себе телеведучою. Тим паче, що камера мене не боїться, а навпаки, любить. Ну що ж, мені здається, що настала пора підкорювати столицю. Це моя мрія, а мрії здійснюються. І в цьому мені допоможе Київський національний університет культури і мистецтв.